10-й годині суддя заходить до зали. Спершу прокурор зачитує клопотання для лікарки Анни Чущак, яка у час, коли привезли 12-річного Романа Кулака, чергувала у приймальному відділенні. Жінка звільнилась 1 лютого 2018 року. Запитуємо, що сьогодні просить прокурор у суді. Особистих зобов'язань, покладені на них обов'язки згідно кримінально-процесуального кодексу. Те, що вона не працює, це можна сказати як наслідок вже, вона звільнена з займаної посади. А про те, що розглядається далі особисте зобов'язання, це просто покладається заходи, забезпечення їхнього дотримання їхніх обов'язків під час розгляду даного кримінального провадження в суді. Рішення прокурора суддя задовольняє. Покласти на обвинувачену Чущак Ганну Іллівну обов'язки прибувати до суду за першим викликом, не відлучатись із населеного пункту, в якому проживає без дозволу суду, повідомляти суд про зміну місця свого проживання та роботи, утримуватися від спілкування із свідками та експертами, які можуть бути допитані у даному кримінальному провадженні. Строк дії ухвали становить 2 місяці з дня постановлення ухвали, тобто до 13 липня 2019 року включно. Таке ж рішення суддя приймає для ще одного лікаря Юрія Михайлюка. Для нього прокурор зачитує ще одне клопотання – відсторонити лікаря від роботи. Адвокат чоловіка Олег Мицик рішення заперечує. Це є заперечення, є витяг з історії хвороби батька мого довірителя, який в лютому місяці отримав курс хіміотерапії. Виступили у суді і свідки. Вони лікарі, які працюють разом з Юрієм Михайлюком. Вислухавши всі сторони, суддя йде до нарадчої кімнати, після чого приймає рішення – відсторонити лікаря від роботи. Строком на 2 місяці, тобто до 13 липня 2019 року включно. Замість того, щоб почати розгляд справи і встановити, є вина чи нема вина лікаря, вина яких лікарів, якої лікарні в даному випадку є, прокурор разом з потерпілими завантажують суд розглядом процедурних клопотань, пов'язаних з встановленням міфічних обов'язків, з'являється досудового засідання, відсторонень від посади і таке інше, чого, як правило, ніколи не мав в подібній категорії справ. Засідання тривало 4 години. Про рішення судді для 2 лікарів Володимир Кулак, батько покійного Романа Кулака, каже. Винного цього лікаря, іншого лікаря, тюрма не виправить і нічого вона мені, сина чи іншу дитину чи людину не поверне. Так, от потрібно запроваджувати ліцензування лікарів. Забрав ліцензію, він не має права. І тоді не треба цих судових витрат. А це приймальне відділення Жидачівської районної лікарні. 20 червня 2017 року сюди привезли 12-річного Романа Кулака. Тут його оглядали лікарі, справу яких сьогодні розглядали у суді. Також сьогодні сторона потерпілих попросила про відвід судді у цій справі. Коли це рішення приймуть, тоді і визначать дату наступного судового засідання. Лілія Гончарук, Роман Гудь, новини.